На черговій сесії Смілянської міськради, що відбудеться 27 березня, депутати планують вносити зміни до бюджету громади. Зокрема, це пов'язано із трансферами з обласного бюджету та перерозподілом коштів відповідно до звернень головних розпорядників коштів в межах річних призначень. Відповідно до розпоряджень Черкаської обласної військової адміністрації, в нас збільшуються інші субвенції з обласного бюджету в сумі 495 тисяч 834 гривні. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту. За напрямком використання це виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей загиблих наших військових. Згідно внесених змін до бюджету громади, соціальний проєкт «Активні парки локацій здорової України» з приходом тепла знову розпочне свою діяльність. Теж відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації не збільшується дохідна частина бюджету, а саме це субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України». І ці кошти збільшуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту в сумі 105 тисяч 408 гривень для оплати послуг координаторів з проведення заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України». Селищанська сільська рада Звенигородського району долучилася до підтримки смілян, чиє майно було знищене внаслідок ракетного удару по місту. Відповідно до рішення Селищанської сільської ради Звенигородського району, у нас збільшується субвенція в сумі 123 тисячі гривень. І ці кошти спрямовуються управлінню праці та соціального захисту населення для виплати одноразової грошової допомоги на будівництво або придбання знищеного майна. Перерозподіляють кошти і між розпорядниками коштів. Відповідно до звернень головних розпорядників коштів, перерозподіляються бюджетні призначення по головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту, а саме збільшується призначення по спортивній школі в сумі 34 999 гривень, із них на оплату послуг з теплопостачання 22 500 гривень, оплата послуг з водопостачання 4 300 гривень, оплата послуг по електричній енергії в сумі 8 199 гривень для відшкодування комунальних послуг за орендовані приміщення за рахунок зменшення бюджетних призначень по спортивній школі, а саме по оплаті послуг в сумі 34 999 гривень. Є звернення головного розпорядника виконавчого комітету, а саме збільшуються бюджетні призначення по інших заходах в галузі культури і мистецтва в сумі 80 тисяч гривень. Із них 52 тисячі для придбання банерів, державна символіка, і на 28 тисяч – це на виготовлення металевого стенду. За рахунок зменшення бюджетних призначень по головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме по управлінню, в сумі 80 тисяч гривень по оплаті послуг. Іншим пунктом є звернення головного розпорядника бюджетних коштів по управлінню освіти. Збільшуються бюджетні призначення по загальноосвітніх школах на оплату послуг з електричної енергії в сумі 300 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень теж по управлінню освіти, молоді та спорту, але саме по дошкільних освітах, ось дошкільній освіті, по оплаті послуг з теплопостачання в сумі 300 тисяч гривень. Теж збільшуються бюджетні призначення по головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту, а саме на об'єкт будівництва освітніх установ та закладів, на об'єкт будівництва захисної споруди проти радіаційного укриття в школі номер 3, а саме коригування за рахунок зменшення бюджетних призначень в сумі, вона озвучила 700 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень теж по закладах освіти, а саме по дошкільній освіті. Зарплата 287 тисяч 500, нарахування 62 тисячі 500, оплата послуг з теплопостачання 104 тисячі 925 гривень, електричної енергії 155 тисяч 75 гривень і по загальноосвітній школі по оплаті по оплаті предметів матеріалів в сумі 100 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються бюджетні призначення по програмі з підвищення рівня безпеки дорожнього руху в сумі 78 тисяч гривень для оплати послуг з доступу до локальної мережі. По програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в сумі 400 тисяч гривень на консультаційні послуги з менеджменту та моніторингу в рамках проєкту «Забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла».
На програму «Капітальний ремонт, технічна експертиза, модернізація, заміна та диспетчеризація ліфтів у житлових будинках» в сумі 197 800 гривень для проведення експертно-технічного обстеження в ліфтів в будинках, які відпрацювали 25-річний ресурс. За рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по головному розпоряднику фінансового управління, а саме резервний фонд в сумі 675 800 гривень. По управлінню житлово-комунального господарства при розподіл бюджетних призначень, а саме збільшується бюджетні призначення по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в сумі 218 500 гривень на консультаційні послуги з менеджменту та моніторингу в рамках проєкту забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла. За рахунок зменшення бюджетних призначень, які були теж передбачені по управлінню житлово-комунального господарства, по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства, але по капітальних видатках, і ті кошти передавалися шляхом передачі загального до спеціального в сумі 218 500 гривень. Також внесли зміни по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства. Управління житлово-комунального господарства звернулося внести редакційні зміни, а саме по програмі розвитку водопровідно-каналізаційного господарства, а саме змінити назву об'єкта придбання та встановлення двох насосних станцій в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень викласти в наступній редакції. Придбання та встановлення двох насосних станцій четвертого підйому в рамках проєкту забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла в сумі 1 мільйон гривень і капітальний ремонт приміщення по підйому четвертого підйому по вулиці Мазура 24 з відновленням огорожі в сумі 3 мільйона 155 тисяч гривень викласти в наступній редакції. Виготовлення проєктно-кошторисної документації, проходження експертизи та виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщення четвертого підйому по вулиці Мазура 24 з відновленням огорожі в рамках проєкту забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла в сумі тут уже 2 мільйона 936 тисяч 500 гривень. Так вже знято 218 500. Ну і резервний фонд з врахуванням перерозподілу у нас був 11 мільйонів 864 964, так як ми перерозподілили на управління житлово-комунального господарства, становитиме 11 мільйонів 189 тисяч 164 гривень. Всі ці зміни, розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міськради, будуть винесені на розгляд сесії.